обезьянку. Ну, странненько чуть-чуть. За нами едут полицаи. У Черкасах новорічну ялинку відкрили парадом агротехніки. Прикрашені гірляндами трактори проїхалися головною вулицею міста. Тракторами привезли на головну площу міста казкових персонажів та героя сьогоднішнього дня – Святого Миколая. У Черкасах Святий Миколай проїхав запалювати новорічну ялинку на тракторі. Каже, так зручніше пересуватися українськими дорогами. Відкриття новорічної ялинки, і Дід Мороз мчиться на тракторі Фен. Тебе як звати? Стасік. Стасік? Скільки тобі років? 4. Як тобі трактор? Подобається? Величезний? Всі. Всі подобаються? А як виростеш, хочеш собі такий? І будеш за ним водити? І ще я собі куплю кабріолет і беху. Тракторами, особливо такі класки для діток, взагалі супер, я вам скажу. В першу чергу радість дітям, а ми завжди раді старатися для цього. А якщо порівняти фуру Кока-Коли, як такий святковий атрибут і трактор, що вам більше подобається? Трактор. Хотів би бути агрономом, як виростеш, чи ти не знаєш так? Ні, не хочу. А чого? Я мільйонером хочу. It's Wizard the Wizard, icy as a blizzard, big Gucci, that's my alias, my jewelry make it shiver.